Моє вітання. Таврійські новини продовжують свою роботу. У студії Ксенія Сіліна, сурдопереклад Моніка Соробей. І головні теми на цю годину такі. У будинку номер 28, що на проспекті Святих Кирила та Мефодія у Херсоні, підрядник розібрав покрівлю і пішов дощ. Вода залила людям помешкання. На базі Херсонського виробничо-експериментального заводу з розведення частикових риб науковці Херсонського державного аграрного університету будуть вирощувати перлини. Український іконопис вперше представили на виставці «Православна ікона та церковна старовина», яка відкрилась у Херсонському художньому музеї. Далі про це та інше детальніше. Хотіли відремонтувати дах, а в результаті понашкодили мешканцям квартир. У будинку номер 28, що на проспекті Святих Кирила та Мефодія у Херсоні, підрядник розібрав покрівлю і пішов дощ. Вода залила людям помешкання. Коли відновлять дах та як тепер бути мешканцям затоплених квартир, з'ясовували кореспонденти Суспільного. Олена Петриченко показує свою квартиру після дощу. У будинку, де вона проживає, ремонтують дах над першим та шостим під'їздами. Під час ремонтних робіт пішов дощ. Спершу вночі з п'ятниці на суботу, а потім злива у понеділок. Як результат, квартири на останньому поверсі позаливало. П'ятницю почали, зняли кришу. П'ятницю, коли дах зняли, тут був потоп. З 2 годин ночі вигрібали воду з під'їзду. У квартирі води було десь 20 сантиметрів. Тепер все воняє, гниє. Лінолеум чорний, мокрий, всі стіни вологі. Через це ми четвертий день без світла. Жодну розетку не можна включити, бо тут вода лилась потоком. Тепер все треба міняти, робити капітальний ремонт. Ми подали скаргу до міськвиконкому. Така ж картина і у квартирах номер 14 та 15. Євгенія Буганова проживає поверхом нижче, та дощ дістався і її оселі. І везде, за коврами, везде тече, і во всіх кімнатах. Бачите, і за ковдрою лилась вода, повсюди, в усіх кімнатах. І ось тут мокрий кут. Так лилось, ніколи ще такого не було. Ковдра тут лежала, ми її ледь підняли, така мокра. Жах якийсь був. А ми люди хворі, і що нам тепер робити? Ситуацію коментує начальник міського управління житлового господарства Дмитро Шалагін. Офіційно прийшло 2 обращення від жильців. Офіційно надійшли 2 скарги від мешканців квартир номер 13 та номер 15. По цих скаргах буде складено відповідні акти обстеження, де буде зафіксовано обсяги нанесених збитків. Після чого підрядна організація, це фізична особа-підприємець Ходикін Микола Вікторович, яка виконує зараз роботи на даху цього будинку, власним коштом ліквідує ті проблеми, що виникли в процесі ремонту. Микола Ходикін надав нам коментар телефоном. До 14 липня 2019 року ми закінчимо роботи над першим під'їздом. І наступного тижня, у понеділок, вівторок, будемо вирішувати проблему з мешканцями і відшкодуємо всі збитки. Світлана Піцан, Владислав Купрієв, Суспільне, Херсон. Наша мета – дослідження можливостей вирощування перлин з місцевого матеріалу у місцевих водоймах, розказав Віталій Олефіренко, завідувач лабораторії біохімічних досліджень Херсонського державного аграрного університету під час вживлення намистин у молюски для утворення перлів. Мушлі з майбутніми перлинами перебуватимуть у ставках державного виробничо-експериментального заводу з розведення молоді частикових риб. Більше у сюжеті Оксани Хлєбус. Віталій Олефіренко показує мушлі, зібрані напередодні для вирощування перлів. Більш видовжене тіло – це буде перловиця або жемчужниця, а от таке більш закруглене тіло і зеленуватого кольору, оливкового – це буде беззубка, звичайно. Завідувач лабораторії біохімічних досліджень провів вживлення намистин у мушлі. Діаметр намистини – 1,5 мм. Просверлювати будемо мушлю. З метою вживлення туди у таких бусинок спеціальним прибором. За допомогою такого шприца ми вводимо бусинку, яка знаходиться там всередині. Бачите? Отак. Закриваємо звичайною меблевою пробкою. Все.
Для утворення перлин потрібно 3 місяці, розказав науковець. Є 2 краї – тупий і гострий. На тупому краю відкладається перламутр білого кольору, а на гострому він кольоровий. Тому перли у нас вийшли також різнокольорові. Такого, бачите, бускового забарвлення, синього якогось трішечки. От, і білого. При збільшенні на мікроскопі нарощування перловинного шару десь складає приблизно 500, в деяких місцях там 600 мікрометрів, ну тобто практично 1 міліметр. Це всього, можна сказати, за 3 місяці. Нас перш за все цікавить розробка технологій, тобто наукова складова, навчити студентів, щоб вони в майбутньому продовжували ці роботи і визначали економічну перспективність для півдня України. Для заводу це промислова зацікавленість, пояснив директор Юрій Ковальов. Для нас це не є взагалі затратною частиною. Тобто ті мушлі будуть співіснувати в одному водоймі з рибою. Для нас це є плюс, так як вони проводять очищення води в замкнутих водоймах. У таких ставах експериментальні молюски будуть рости до осені. Після їх буде пересаджено у штучні водойми з теплою водою. Мета наступного дослідження – можливість багаторазового використання мушель, розказав Віталій Олефіренко. Оксана Хлібос, Владислав Копрієв, Суспільне, Херсон. Як підготувати службового собаку до роботи у поліції? Скільки для цього потрібно часу? Та як собака працює під час затримання злочинців? Кінологи показали курсантам першого курсу Херсонського факультету Одеського державного університету внутрішніх справ. Зустріч відбулася в рамках ознайомчої практики. Начальник кінологічного центру Сергій Питько курсантам розказує, з чого і як починати тренування з собакою. Щоб собака йшла на затримання, спочатку потрібно з нею пограти, з м'ячиком. Це називається заохочення собаки. Після бесіди курсантів знайомлять з підопічними центру. На тренувальному майданчику показали, як собака працює, шукає речі, вибухівку, наркотичні засоби. Розвичайні запахи, там теж лежать лапки, тільки наші сапурики. Наприклад, на утилізацію везу снаряд. Запал викручен, ну вот он запах тротила исходит. Вопросы есть, большой запах. Положили перед тем, как подсоединить детонаторы. Мы поработали. Мы показали курсантам работу службовых собак, которые шукают людей по запаховым речам, пошук вибухівки зброї, пошук наркотичної речовини и затримання умовного злочинця. У барона німецької вівчарки завдання – пройти смугу перешкод. Мені дуже сподобалась робота кінологів, як саме натаскали цих собак, як вони працюють. В принципі, я думаю, що це буде досить цікавим для мене і досить корисним у моїй подальшій роботі. Я вважаю, що це корисна, але важка робота. Мені дуже сподобалися собаки, як вони реагують на команди, як їх привчили реагувати на команди. Показали курсантам, як собака затримує злочинця. Рекома цього заходу здійснюється ознайомлення з підрозділом, кінологічним центром. І програма передбачена здійснення заходів кінологів, які показують роботу собак. Ну і наші курсанти першого курсу ознайомилися з діяльністю цього підрозділу, а також взаємодію з іншими структурами правоохоронних органів. Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Суспільне, Херсон. Виставка «Православна ікона та церковна старовина» відкрилась сьогодні у Херсонському художньому музеї. Тут вперше представлено український іконопис. На відкритті побувала кореспондентка Суспільного Світлана Піцан.
52 роботи кінця 17-го, початку 20-го століття представлені на виставці «Православна ікона та церковна старовина». Вперше експонується культова скульптура. Дуже нехарактерною для православ'я є культова скульптура. Деякий час її взагалі не було в храмах, деякий час її навіть забороняли. Це заборона була пов'язана з тим, що намагалися відвернути увагу християн, молодих християн від язичницького культу. Але в народі, особливо залишилися роботи невідомих майстрів, в народі це зберігалося, це передавалося. В нашій колекції, в нашій експозиції зараз представлено дві роботи. Це Ніл Столбенський, відомий пустельник, якого дуже любили в народі. На відкриття виставки прийшла Анна Грохольська. Нові речі можна побачити, як, наприклад, скульптура культова. Я такого не бачила ніколи. Це для мене відкриття, можна сказати. Я не знала, що в православній традиції таке є. Ну, цікаво подивитись. Ікони, декоративно-прикладне мистецтво, металопластик, культова скульптура – всі ці твори з колекції Херсонського художнього музею. Представлено і український іконопис 19 століття. Роботи відрізняються від візантійського напрямку, тим, що вони трішки вже синтезовані, стилізовані під український побутовий декоративно-прикладний жанр. І ми бачимо вже і на іконі втагомимої печалі, ми бачимо вже певний такий декоративний елемент, декоративний орнамент, те саме, чим оздоблювали житло, чим оздоблювали хати, чим оздоблювали якісь такі предмети побуту. А також тут знаходиться робота Андрій Первозванний з житієм, тобто теж така цікава тема, коли ми бачимо на одному іконописному полотні всі події, які сталися в житті святого. Прийшла сьогодні до музею Людмила Костелєва. Це наша історія, це треба знати, це треба пам'ятати і цікавитись. А далі тут ромб по план, символи чотирьох евангелістів, які оставили міл, оставили те вселене, сам вклав, скажімо так, документ християнства. Мені також сподобалось бачити цей календар, який ми не дуже розуміємо вже, хотілося б. Дуже цікаві ікони, цікаво послухати про це, тому що їх писали по своїм законам. Світлана Піцан, Григорій Шматко, Суспільне, Херсон. Це всі новини на сьогодні. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах, слухайте Українське радіо Херсон та заходьте на наш сайт КС Суспільне Медіа. До зустрічі!